Гуманітарний хаб Сєвєродонецької військової адміністрації відкрили для переселенців у Тернополі. Там жителям Луганщини надаватимуть психологічну, юридичну, медичну та гуманітарну допомогу, розповів голова Сєвєродонецької військової адміністрації Олександр Стрюк. За його словами, на Тернопільщину переїхали 3,5 тисячі людей з Луганської області. Фактично, це місце, центр спілкування і підтримки для всіх луганчан, які вимушено проживають на території Тернопільщини, яких змусила війна залишити свою рідну землю, залишити свою рідну оселю та шукати тимчасового проживання в інших регіонах України. Людям потрібне спілкування, людям потрібна підтримка, і заради цього відкрито цей центр, де вони зможуть отримати і певну підтримку, і психологічну, десь якісь юридичні питання, десь консультації, десь можливість вирішення спільних проблем, питань, які виникають майже у всіх переселенців. Перша відвідувачка Анна із Сєвєродонецька. Жінка каже, у Тернополі проживає 2 місяці. Вже влаштувалася лікарем у медичну клініку. Все подобається, все добре, я знайшла тут роботу. То я роботу працюю, приїхала моя мама з донькою, то знайшли садочок, то все добре. Каріє душу, коли якась така частинка того міста є в іншому місті, і можна сюди прийти і отримати і якусь, може, психологічну допомогу, і гуманітарну, і юридичну. Юрій з дружиною приїхали із Сєвєродонецька в березні. Тут народився їхній син Ярослав. Приїхали спочатку березня сюди. Ні, труднощів ніяких. Тернопіль – чудове місто, дуже гарно зустріли, все добре. Загалом на Тернопільщині перебуває 200 жителів Сєвєродонецька, каже помічниця керівника Сєвєродонецької військової адміністрації Ельвіна Марініч. Однак в гуманітарному хабі зможуть отримувати допомогу всі переселенці з Луганщини. Будемо налагодувати зв'язь з жителями Луганської області, які тимчасово перебувають у Тернопільській області. Я ще раз хочу підкреслити, не тільки мешканці Сєвєродонецька, а жителі всієї Луганської області можуть до нас звертатись, телефонуючи, будемо разом рішати всі питання. Каже, в окупованому Сєвєродонецьку залишилося близько 8 тисяч жителів. Понад 100 тисяч людей виїхали в інші регіони та за кордон. Людмила Будькалець, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.